На позашляховику, призначеному для ЗСУ, Наталія Коваль під'їжджає до волонтерського центру. Автівку відразу завантажують пакунками і коробками батьки бійців, котрі на фронті. Говорить мама одного з бійців Лариса Тарасович. Вона також принесла посилку для сина. Передачу хочемо передати для свого сина, який є бійцем Єгерської бригади 68-ї. Дякую Наталі, що вона туди їде неодноразово. Це просто, слава Богу, що є такі люди, все, що можу сказати. Тому що знаю, які були нелегкі періоди в них там і зараз залишаються такими. Я просто її від щирого серця вдячна, просто як мама. Наталія Коваль каже, далі вона вирушує на схід, аби відвести усе зібране на передову. Зазвичай, розповідає, їздить туди раз на тиждень. А ще додає, власноруч приганяє машини для ЗСУ з-за кордону. В різні бригади ми їх віддаємо. Наприклад, ця машина йде в 57-му бригаду в місто Сєвєродонецьк, і машини у нас так розходяться. І після того, як я вже приїжджаю... Ласточка! Буде служити на відповідь Нетішину. Нетішину? Так. То Нетішину подякувати треба? Так, да, Нетішин, дякую за такий апарат для мене. Буду служити віру і правду. Слава Україні! Коли доїжджаєш до хлопців, вони знають, хто до них приїжджає, вони між собою спілкуються, от, і батьки потім вже знаходять телефон. Або бачать, наприклад, на фотографіях свою дитину. Все, друг на місці. Скоро буде перемога за нами. Спасибо. Спасибо. Трошки такі ще на ейфорії, але все класно. Перемога буде за нами. На питання, що передають зазвичай батьки, Наталія відповідає. Батьки передають багато амуніції, тому що якщо позиції згорають, то вони фактично залишаються в тому, що були, і доводиться докуповувати форму, розгрузки. В основному тактика, щось дуже-дуже дороге, таке як тепловізори чи дрони, і плюс продукти харчування, щось такого смачного в форматі сухпайка. З фронту Наталія також приїздить не з порожніми руками. Каже, бійці передусім передають свої обійми рідним та близьким. Іноді передають записки, передають листи особисті там дружинам, наприклад, написані там чи сестрі, там чи дітям. От в мене було таке, що я привозила, роздавала конверти. Наталія розповідає, сама отримує моральне задоволення від емоцій бійців під час передачі пакунків. Емоції у всіх однакові, вони абсолютно щасливі, вони раді когось побачити, вони розпитують, а що там в місті, а що там на великій землі, що там в Україні відбувається. Тобто в них дуже мало такого спілкування, ну такого з цивільними людьми, і тому вони просто дуже радіють. Хлопцям дуже важливо отримувати передачі. І батькам, і родичам дуже важливо мати з ними хоча б такий зв'язок через мене. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.